Пов'язано з освяченням ікон Покрови Божої Матері, які будуть розповсюджені у військовій частині, а також безпосередньо вручені тим військовослужбовцям, які потребують цієї допомоги. Ця унікальна ікона є тим, що вона написана нещодавно. Тут, в Михайлівському Золотоверхому соборі, ми ще позаминулого року вперше освятили точний список, де зображено всіх тих героїв нашої славної історії, які боролися за нашу незалежність, починаючи ще славних козаків і завершуючи вже героями навіть Небесної Сотні, які без зброї в руках боронили тут майбутній вектор розвитку нашої української держави. Ми молимось і віримо, що ця неоголошена, але страшна війна на теренах Східної України повинна завершитися.